Ужгород оновлюється. Містечко з глибоким історичним корінням гармонійно осучаснюється і вважається по праву європейським. Недарма місто над Ужем регулярно у топі найкомфортніших населених пунктів країни. Молодіжне, сучасне. 100% європейське. Розвивається останні декілька років дуже бурно, не дивлячись на те, що вже місто таке в нас старовинне. Довгий час у нас було все таке, знаєте, старовинне. А зараз він таки другу молодість таку, так би мовити, отримав. Ну, я радий, задоволений. Одночасно у кількох мікрорайонах міста кипить будівництво цілих житлових сучасних масивів з інфраструктурою. Паралельно капітально ремонтують дороги, тротуари, набережні з велодоріжками. Щороку розширяється парк комунального автотранспорту, до слова, який незабаром поповниться сучасними електробусами вітчизняного виробництва. Бізнес трошки процвітає, може і добре, бо підприємці мають роботу. Бажало би краще, чистіші базарчики мати, бо без базарів ніяк. Вулиці роблять, але щось дуже вже давно петифі роблять, не знати чому, і дуже незручно через це. Трохи роблять і будинки будують сучасні, але на них треба багато грошей. В транспорті багато нових автобусів, дороги краще по місту. Слава Богу, що розбудовується. У нас повиростали, діти мають де жити. Будуть, хай працюють і купляють собі житло. По всякому разі на легочку, що я от бачу кожен день, це дуже велика справа. Бо раніше було все занедбане, захаращене, а тепер більш-менш похоже на європейську. Приділяється в Ужгороді увага і спорту, аби діти мали де фізично розвиватись. Так, відновлений стадіон «Авангард». Відкриваються майданчики у мікрорайонах міста, у навчальних закладах. Нещодавно капітально відновили басейн у класичній гімназії. На День Незалежності презентували скейт-парк на площі Богдана Хмельницького. У нас ходить на футбол і на бокс, так що він зайнятий повністю. Я задоволений, що в нас хороший стадіон біля мене, я там живу недалеко. Ось біля автомобіліста стадіону, так. Вже зроблено дуже багато чого, спортивний майданчик, але над цим треба ще працювати. Приділити багато увагу будуванню майданчиків якісь, щоб молодіж, наприклад, більше розвивалася, більше приділяла уваги не там корінню, наркотикам, а більше займатися спортом, і це підніме нашу Україну. За стрімким ростом Ужгорода виникає потреба у створенні робочих місць, аби молодь не їхала за кордон у пошуках можливостей. Це один з пріоритетів міста. Будинки вони розбудовуються, але робочих місць немає більше. Тому якщо будинки, якщо в них живуть люди, то їм десь потрібно працювати, потрібно більше підприємств для праці. Найближчим часом новий навчально-виховний комплекс з'явиться на вулиці Івана Франка, адже освітніх закладів у місті бракує. Тож потреба у нових неабияка, аби вирішити питання черг у садочках, а батькам не доводилося водити дітей у школи у інші мікрорайони. Школи дуже хороші, третя дуже хороша школа була, садик хороший був. Так, да, чесно. І садочком, і школою задоволена. Хороший. Ну, може, від вчителів, не знаю, зависить. Умови, він ходить в п'яту школу, там початкова школа, там, де колись була музична, трошки такі застарілі. Ну, в четвертий клас піде вже в велику школу, а велика школа хороша. Добудовуємо корпус до 19-ї школи. Зараз розпочнеться будівництво дитячого садочка. Декілька років тому ми виділили земельну ділянку на вулиці Івана Франка. Це територія колишнього зеленгоспу, де вже є спроєктований і зараз буде оголошений тендер на виконавця робіт по будівництву садочка дитячого на 250 місць. І там зараз проєктується школа. Це біля 5 гектарів загальна площа цієї земельної ділянки. В тому районі фактично немає такого подібного навчального закладу, і це буде ще один наш вклад, щоб діти мали змогу вчитися не в переповнених класах, а в класах, які дозволяють якісніше вивчати, здобувати знання. Вже в цьому році ми почнемо, тому що ми певну суму коштів вже виділили саме для будівництва садочка. Ми, звичайно, це під'їзні шляхи, це комунікації. І ми цей проект подали для фінансування на Державний фонд регіонального розвитку. Також цього року закінчать масштабний капремонт площі Петефі. Роботи на завершальному етапі. Далі продовжать капітально відновлювати центральну частину міста. Мова про пішохідний міст, площі Театральну та Фенцика. Зараз закінчується проєктування капітального ремонту площі Театральної, площі Фенцика.
Зараз, бачите, тривають роботи щоденні по на площі Шандоропець, які ми в цьому році завершимо. Тривають капітальні ремонти вулиць в нашому місті. Я вважаю, це основне, тому що я десь вже неодноразово на це звертав увагу, що по різних соціологічних дослідженнях десь 60% скарг або питань, які піднімаються, це саме стан дорожнього покриття. Це, що ми зараз, от ви думаю, це бачите, і ми зараз ще розпочали капітальний ремонт вулиці Богомольця, яка там з'єднає вулицю Логоцьку з вулицею Грушевську, і далі в цьому напрямку будемо працювати. Будемо планувати далі, щоб максимально зберегти автентичність нашого міста і обновити те, що можна зробити. Чимало стоїть завдань на перспективу – збереження історичних кварталів, паркові зони, велоінфраструктура тощо, аби стати ще більш комфортним для жителів та більш привабливим для туристів. Місто над Ужем розвивається і слугує прикладом для інших населених пунктів краю.